вітання, любі глядачі. Це програма «Громадський контроль». І сьогодні, як завжди, на актуальні теми будемо говорити з цікавими гостями. Сьогодні нашою гостею стала людина, яку в Закарпатті знає кожен, Єлизавета Бірова. Вітаю вас, виконуюча обов'язків директора Закарпатської обласної дитячої лікарні. Це робота надскладна, надважлива, особливо в теперішній час. І ми сьогодні поговоримо про виклики, які стали перед закладом, перед вами особисто, про те, яких досягнень вдалося досягнути навіть в умовах війни. Ну і, власне, чим живе лікарня, будемо дізнаватися. Останні роки для всього Закарпаття стали не менш складними, ніж для всієї України, адже ми приймаємо дуже багато переселенців, в тому числі і діток. Тому чи є, давайте одразу, чи є у нас вся та база, щоб забезпечити належне лікування не тільки закарпатцям, а й гостям нашого краю? Доброго дня, вітаю всіх глядачів. Дуже рада, що запросили мене в студію. Я думаю, що обласна дитяча лікарня своїм таким міцним минулим, вона залишилася і в період війни такою незламною, це такий незламний заклад, який і в період війни також надає допомогу не тільки діткам з Закарпаття. Це біля, тепер важко сказати, яка це точна кількість, але було біля 300 тисяч дитячого населення. Зараз іще додавалися переселенці, але ми всі знаємо, що деякі наші дітки також виїхали з Закарпаття. Ми маємо всі потужності, всі можливості, щоб надавати допомогу як дітям Закарпаття від 0 до 18 років, так і всім діткам переселенців. Навіть нашою фішкою є те, що згідно чинного законодавства, тобто основи законодавства про охорону здоров'я, кожна дитинка має госпіталізуватися до 6 років з мамою. Але ми дуже часто йдемо на уступки мамам, особливо, коли мова йде за дитинку переселенця. Для неї залишитися самій в закладі при найкращому персоналі є проблемним. Ця дитина, може, перенесла страх від бомб, від обстрілів. Вона бачила руїни, вона бачила, може, не приведи Господь навколо себе і жертви. Тому ми стараємося всіх мам госпіталізувати в лікарню і надавати повну допомогу не тільки дитинці. Якщо мама потребує, у нас є чудовий також лікар, який і при потребі, і мам дає пораду, або навіть оглядає і призначення їй дає. Це дуже, дуже добре, що ми настільки вистояли, настільки, знаєте, так, всі сили в кулачок і допомагаємо один одному. Бачимо дуже багато новин, наскільки Закарпатська обласна дитяча лікарня активно співпрацює з міжнародними партнерами. Ну, Закарпаття такий регіон, що в нас сусідів вистачає, лише один Росія в нас невдалий, інші допомагають, підтримують, і я думаю, в медичній сфері так само. Давайте поговоримо про те, які проєкти вдалося реалізувати, можливо, спільні навчання, тренінги, обмін досвідом. Колись в 2006 році, я тоді, перша каденція моя була керувати цим закладом, тоді вона називалася посада головний лікар, я була по державній програмі в Сполучених Штатах Америки. Нас 10 чоловік відібрало Міністерство охорони здоров'я і посольство Сполучених Штатів Америки. І я пам'ятаю, що там було сказано, що менеджер закладу має використовувати не тільки ті кошти, які йому дає держава чи фонд, який утримує клініку, а вона має працювати над тим, щоб мінімум 10% від того, що їй дає власник лікарні, має залучати 10%, це є мінімум. Ну, я маю сказати, що для мене це було дуже важливим таким дзвіночком, що дійсно держава утримує всі медичні заклади в Україні. Наразі кошти і фінансування проводить Національна служба здоров'я. Ми активно з нею співпрацюємо. У нас щорічно заключаються договори з ними. Наразі ми маємо цього року 14 пакетів законтрактовані.
До речі, в спектр договорів, які може заключати дитячий заклад, не тільки мова йде за обласну дитячу лікарню, а за любу лікарню, значно менше, як у дорослих районних лікарнях, до прикладу. Тому що там є окремі такі превентивні пакети, як, наприклад, колоно, там, фіброгастро, чи мамографія, або такі дороговартісні пакети, як пакети по лікуванню інсульту, і інфаркту, то в дитинстві цього нема. Тобто ми не маємо таку можливість стільки коштів заробити від Національної служби здоров'я. Тому ми активно працюємо над тим, щоб залучати ці кошти. Ну, активність наша була з самого початку. Я пам'ятаю, ми перший проект написали у 2006 році. Розгорнули також активність із благочинними організаціями закордонними і українськими, до речі, також. Тому що в нас також в Україні є люди, які фонди хочуть допомагати. І ми наразі продовжуємо цю роботу. Прошлого і позапрошлого року ми позакривали грантові контракти, які діяли. І тепер ми підготували нові грантові контракти. Я думаю, що ми, як заклад охорони здоров'я, я не можу говорити за якісь інші заклади, галузі, наприклад, освіти, там, соціальні, може, вони також дуже багато грантів мають. Але в охороні здоров'я, як медичний заклад, ми лідери, маю сказати. Тому що ми підготували 7 грантових контрактів. По всім програмам, які були відкриті. Відкриті були програма «Польща-Україна». Ми подали грант на цей проєкт. І ми його вже виграли, і ми вже його почали з першого числа реалізацію, підписали вже угоду. До речі, було засідання прошлий тиждень моніторингового комітету по програмі ГУС-КРУА. Тобто це Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Там партнери 4 країни. Ми туди 2 гранти подавали. Ми сподіваємося, що ми також будемо визнані як гідні до фінансування. Для нас це дуже важливо, тому що кожен грант має тільки певну зону фінансування, і, може, всіх коштів недостатньо, щоб продовжити роботу, наприклад. Тому для нас би це було дуже важливо, тому що цей перший грант, який я розказую за нього за польський, із університетською клінікою в Білостоці, він заключає в собі тільки в основному закупівлю обладнання і тренінги. Тобто ми давно не... в нас вже вийшов з ладу комп'ютерний томограф, ми не маємо його. Тому ми просили в міністерстві, просили виділити кошти. На жаль, це не сталося, але ми по цьому гранту маємо закупити комп'ютерний томограф, маємо закупити лабораторію ходи. Це унікальніша лабораторія, нікому не секрет, що в обласній дитячій лікарні дитяча ортопедія, травматологія, вона лідирує серед спеціальностей, тому що вона в деяких питаннях топ-1 в Україні навіть. От. І ця лабораторія ходи нам також дуже буде допомагати в діагностиці, як в вроджених розладів там ходи, при деформаціях кінцівках, при неврологічних захворюваннях, наприклад, при аналізі ходи дітям із ДЦП чи з іншими ураженнями. Також за рахунок гранта буде розвиватися наша рентгенологічна служба. Ми прошлого року закупили новий цифровий апарат рентгенологічний по гранту Румунії і України. Але нам потрібно іще один, також ультразвукове обладнання. А той грант, який ми сподіваємося, що ми виграємо, угорський, із лікарнею обласною в Ніритьгазі в Угорщині, він більше інфраструктурний. Я повинна розказати, що в свій час в Україні виділилися значні кошти, коли реформа почалася, на організацію відділення екстреної невідкладної допомоги. Тобто, по відповідному брендбуку готувалися відділення, приймальні, давно називали їх приймальними відділеннями. У нас воно
приймальне як приймальне, а хотілося б, щоб воно виглядало. На обласні заклади тоді ці кошти не були виділені, а опорні лікарні це вже мають. Хотілося б, щоб у нас це було так. І тому я надіюся, якщо ми виграємо той грант, то тоді ми будемо бачити, що да, то обладнання, яке ми закупили по одному гранту, воно буде в прекрасній будівлі і реконструйованій сучасній будівлі відділення невідкладної допомоги. От буквально ми минулого тижня були з вами так само на одній із зйомок, коли була конференція за участі закордонних партнерів, зокрема, із Сполучених Штатів. Ми вручали їм нагороди, ви вручали. І от я зрозуміла, наскільки тісна співпраця саме із Сполученими Штатами, що для Закарпаття, знаєте, так несподівано. Розкажіть трошки ось про це. Ну, це також дуже давній процес. Це не питання сьогоднішнього дня, ця співпраця. Ми багаторічну, десятирічну співпрацю мали з американським фондом, наприклад, САРА. От. І за рахунок того фонду наші спеціалісти уже з 2000-х років вони мали можливість поїхати в Сполучені Штати Америки на стажування. Також САРА допомагала нам в обладнанні. Але обладнання – це є, так би мовити, я говорю біблійську таку цитату, це є рибка. А потрібно нам снасті, аби ми виловили рибу, тобто знання. І ці знання набули наші лікарі. Той же, як я вже згадувала ортопедію і травматологію нашу, той же завідувач відділенням Юрій Дем'ян, по стопам якого йде його син, молодший Юрій Дем'ян, який також тепер неодноразово був у Сполучених Штатах Америки на стажуванні. Він же був на стажуванні і в Турції. І це стажування було в різних напрямках. Один із цих напрямків був це іменно по гексаподу. Як робити із гексаподом, тобто лікування деформації кінцівок у дітей за допомогою гексапода. Ну, завжди донатори і ті, хто вчать, вони бачать, що є людина, є заклад, куди потрібно дати той апарат. І ми єдині поки що в Україні, який маємо цей гексапод. Тому цей тренінг відбувся, навчання по гексаподу, він відбувся не в Києві, не відбувся в Харкові чи якійсь іншій університетській клініці, а відбувся якраз тут у нас і серед тренерів, бо тренери були всесвітньо відомі. Це був і професор Гайда, професор Герценберг, О'Конор, Філіп Меклун. Тобто поруч із ними стояв іще один тренер. Це був наш Юрій Юрійович Дем'ян-молодший. Він уже в числі тренерів. І там були не тільки начитка лекцій, а я коли зайшла перший раз в цей зал, де проходив тренінг, то мені здавалося, що я в якійсь майстерні. Тобто вони всі, ці штучні кінцівки були в цьому гексаподі, їх сверлили, пиляли, спиці вставляли. От, і це дійсно така кропітка робота, і дуже цікаво, що були на тренінгу відібрані не тільки лікарі Міністерства охорони здоров'я, тобто ті лікарі, які працюють в закладах охорони здоров'я, а були і лікарі, які надають допомогу в госпіталях, тобто від Міноборони, І ми порозуміли після того, як ми отримали цей гексапод і побачили, який ефект від лікування і за допомогою ним, що це тепер, наразі, під час війни, найкраще потрібно для лікування військових. І наша мета була, щоб дати про нього знати. Донатори, щоб звернули увагу на те, що це потрібно для України, не тільки дитинство, це потрібно у великі клініки, це потрібно у госпіталя, це потрібно нашим бійцям, тому що вони потребують цього лікування. Це дуже важливо. Так, до речі, хочу вам зробити комплімент, тому що неодноразово, коли була я під час якихось візитів міжнародних партнерів до нас, зокрема і в вашу лікарню, коли за участі обласних керівників, ви ніколи не соромитесь сказати, що нам чогось не вистачає, нам у чомусь є потреба. Знаєте, не боїтесь там камери, все, і думаєте, ну зараз точно вже скажу. От скажіть, будь ласка, чи дослухаються до потреб влада різних рівнів, чи звертають увагу на те, що потрібно Закарпатській обласній дитячій лікарні?
Одною фразою я можу сказати, що да, прислухаються. Але з другою фразою я маю сказати, що коли ми говоримо за владу як обласну, то ми маємо всі громадяни розуміти, що влада обласна, вона живе не з якоїсь окремої кишені, а вона також живе із державного бюджету. Тому їхні можливості також обмежені. Але попри свої обмежені навіть можливості, вони стараються допомагати. І стараються допомагати не тільки... дитячі лікарні, закладів багато обласних, і потрібно допомагати всім закладам, і стараються так рівномірно це розподілити. Іноді керівники, в тому числі я також маю цей гріх, дивитися, що може ті лікарні більше допомогли, мені менше, наші лікарні менше. Так людина вже створена. Тому я завжди теж, як ви казали, прошу. Але також вчить нас велика книга, що стучи відкриється і проси його здасться. І нам адміністрація і обласна рада допомагає. До прикладу, Міністерство охорони здоров'я закупило на лікарні одну установку. Вона дуже дороговартісна, деконтамінаційну установку. Це для знезараження медичних відходів. Ми ж продукуємо ці медичні відходи. Ми спочатку ковіда, ми тоді в найбільшій кількості мали тих відходів, їх тепер вже менше не стало. І тому нам потрібні ці установки. На Закарпаття мають прийти дві такі установки. Одна в обласну інфекційну лікарню, а одна установка має до нас прийти. Але для цього потрібно спеціальне приміщення. І обласна влада виділила для нас кошти, для того, щоб ми облаштували це приміщення. За це я дуже їм вдячна. І я думаю, що ця установка, бо Міністерство охорони здоров'я нам її поставить, ця установка буде корисна не тільки для нас. Ви розумієте, що інші заклади, якщо не будуть мати, ми будемо можливість надавати їм ту послугу, щоб вони в нас не заражували її. І це користь буде для всієї області. Також виділила кошти обласна державна адміністрація для того, щоб ми провели реконструкцію паліативного відділення. Ми знаємо, що не всі дітки виздоровлюють. Є частина дітей, які тривалий час є на апаратах, або вони повільно уходять, покидають вони нас, але вони мають це в гідних умовах. Для цього потрібно, щоб було окреме відділення. Ми працюємо над тим. Ремонт практично закінчився того відділення. Єдине, ще недофінансовані ми. Вірніше, вже адміністрація нам дала ці кошти, просто казначейство ще їх не пропустило, щоб система оповіщення, сигналізація там виклику лікаря чи медсестри біля кожного ліжка вона працювала. Оце єдина. Тому він іще, це відділення не передано в використання. Да. Але воно вже також готове, його вже і оглянула навіть новопризначений директор департаменту охорони здоров'я. Вона була в нас і бачила його. Так що ми вдячні за те, що чим нам допомагають. І дякуємо їм за те, що вони навіть звертають увагу донаторів на наш заклад. Як голова військової адміністрації, як голова ради, ми раді, коли вони вітають до нас. От, до прикладу, на День захисту дітей вони також, і депутатський корпус прийшов, частина їх, і голова Роман Дмитрович Сарай. Ми дякуємо їм за ту, навіть їхня присутність, вона десь є також підтримкою. Люди, працівники, особливо лікарні, вони відчувають свою важливість закладу, що якщо до нас заходить власник лікарні, обласна рада є власником обласної дитячої лікарні. І давайте так, підсумовуючи нашу розмову, який головний виклик став перед закладом в останні 2,5 роки? І головне досягнення, яке би ви назвали? Головний виклик – це відповідати всім вимогам, які від нас по контракту вимагає Національна служба здоров'я. Це є дуже великим викликом,
Тому що, як я вже сказала, фінансування дитячих закладів із-за обмеженості цих пакетів, які ми можемо брати, воно трохи менше, а персонал потрібен такий же великий, як і в закладах, які надають допомогу дорослому населенню. Тобто це фінансування, яке тягне за собою і персонал. Персонал – це також мати весь спектр персоналу, який вимагається. Це є важливим викликом, тому що в нас зараз війна. Деяка частина виїхала професіональних працівників, деяка на фронті. У нас також є працівники, які були, які є зараз, служать. Великий такий зрив був у нас. Ми дуже переживали, коли десь рівно рік тому назад прозвучало, що на облік будуть братися і жінки-медики військовослужбові, і там вже потім пішла, от як кажуть, ця хвиля, що от жінки будуть забирати. І дуже багато медичних сестер, особливо чоловіки, яких уже за кордоном працювали, то вони дійсно пішли із закладу. Так. Тобто це один із найвеликих викликів. А третій виклик по вимогам – це обладнання, яке ми потрібно, щоб було в нас забезпечене. Ми його маємо, працюємо над тим за рахунок грантів, щоб іще додатково більше залучати коштів, аби відповідати, і навіть не просто відповідати Національній службі здоров'я, а відповідати вимогам сучасної медицини. Це основне, я так рахую. А досягненням? Які найвеликі досягнення? Досягнення дуже, дуже важко одне якесь велике досягнення назвати, але якщо його сказати тепер, це я мушу два назвати. Перше – це досягнення, яке ми робимо в дитячій ортопедії травматології. А друге – то, що ми розпочали, вже зробили дві операції на серці. І я надіюся, що ми цю роботу зможемо продовжити. Але тут знову ж таки, нам ще треба з румунський проєкт виграти, тому що він спрямований на реконструкцію повної одної будівлі нашої, де би ми розташували як окреме відділення дитячої кардіології і торакальної хірургії. Тобто я рахую, що перші кроки, що ми зробили, перші операції, це також є досягненням для нас. Дякую вам за ту роботу, яку ви робите, за те, що розповіли нам трошки про життя лікарні, тому що, знаєте, за стінами будівлі багато чого ховається, що пересічні громадяни не знають і не розуміють, наскільки важко інколи в умовах війни закладу виживати. Я бажаю вам, звичайно, такої ж енергії шаленої, більше співпраці, і здорових діток нашій нації. Можливо, наостанок щось побажаєте нашим глядачам? Я дуже дякую, по-перше, що за ваші гарні такі слова. А нашим глядачам я хочу побажати, по-перше, міцного здоров'я діточкам. А друге, що я хочу повідомити їм, що наші двері завжди відкриті для маленьких пацієнтів. І ми є тут, може, єдиний заклад в Закарпатті, який не один чи два роки почав займатися діточками, тому що це тепер по вимогам НСЗУ деякі почали робити райони або районні лікарні. А ми є та лікарня, яка десятиріччями займаємося цим. І у нас є ті види медичної допомоги, які в інших закладах їх немає. Дякую вам, Єлизавета Іванівна. Обов'язково з вами ще побачимося. Так само кажемо до зустрічі нашим любим глядачам. Бережіть себе, побачимось.